1743-й в Лондонському королівському театрі Ковент-Гарден була виконана ораторія Георга Генделя «Месія». 1841-й в мансарді Королівського політехнічного інституту на Ріджер-стріт у Лондоні Річард Бєрд відкрив першу в Європі публічну фотографічну студію. 1857-й Елайша Грейвіс Отіс провів публічні випробування першого в світі безпечного пасажирського ліфту в п'ятиповерховому універмазі на Бродвеї у Нью-Йорку. Гідравлічний ліфт проводився в рух від парової машини, встановленої в підвалі будинку, та коштував близько $300. 1869-й вчена рада Лейпцигського університету надала Фрідриху Ніцше докторську степінь за сукупність опублікованих ним наукових статей. 1876-й електротехнік і винахідник Павло Яблочков запатентував електричну лампочку. 1891-й у Великій Британії вперше використана сітка для футбольних воріт. 1928-й Кам'янець-Подільську фортеці оголосили історико-культурним заповідником. 1935-й президент США Франклін Рузвельт підписав Конституцію Філіппін. Республіка Філіппіни отримала статус автономії у складі США. 1944-й засновано Київський ботанічний сад Академії наук УРСР. 1950-й засновано Всесвітню метеорологічну організацію. Цю дату відзначають як Всесвітній метеорологічний день. 1963-й у Великій Британії вийшов перший альбом групи The Beatles «Please, Please Me». 1965-й на мисі Канаверал успішно стартувала ракета «Титан» з політованим космічним кораблем «Джеміні-3» з двома астронавтами на борту. Астронавт Вірджіл Грісом став першою людиною, яка побувала у космосі двічі. 1966-й у Римі вперше за 400 років відбулася офіційна зустріч Папи Римського і архієпископа Кантеберійського. 1997-й у Майамі під час хірургічної операції 10-місячній італійській дівчинці пересаджено 7 органів – рекордна кількість для однієї операції.